Дніпро був природною межею, що відділяла території польського королівства від Дикого Поля. Береги ріки швидко обростали ланцюжком невеликих фортів, опорних пунктів у боротьбі з наскоками незваних гостей. Укріплені та обнесені частоколом, знавченим та завзятим гарнізоном, такі городки могли витримати і нерідко витримували багатомісячну облогу. Говорячи про українське козацтво, неможливо не згадати про його форпост Запорізьку Січ. Легендарний табір на Хортиці, де у часи особливої небезпеки гуртувалося козацьке військо, також породив цілу низку військових традицій. Вітаємо вас у київських історіях! Відносно мирний час козаки займалися господарюванням, полюванням, риболовлею. Зі зброєю, щоправда, не розлучалися. На Січі збиралися в часи набігів – ворожих чи й своїх власних. Тут же, в обнесених частоколом городках, молодь могла набувати якісь бойові навики. Традиція, безперечно, була, і там ясно, що перші якісь такі навички людина набувала там. Але з другого боку, ну треба бачити вікову категорію, хто прибував туди. Люди різні приходили. Є в старшому віці, є в молодшому віці. Тобто сказати, що така от школа от існувала, нам поки що важко. Козацьке військо не було сталим. Це природно. Багато козаків гинуло в боях. Ті, кому пощастило вціліти, старіли і з часом помирали. На зміну їм приходили нові, молоді, зелені та недосвідчені. Якісь навики вони отримували в городках. Втім, малоймовірно, що це була повноцінна бойова підготовка, як у сучасних арміях. Приймалися у війська всі бажаючі. Вмів тримати рушницю, вмів там, ну, добре, якщо прийшов з конем там і так далі, а то бувало ще й там, якщо в нього там джура є або ще хтось. А так це приходили всі, хто вмів. Брав піші, то брали в руки. Зброї йшли. Тобто це не було аж так прямо навчене якесь військо. У козаків існували певні військові традиції. Можна говорити про їх унікальність, втім, швидше за все, значна їх частина була спадком Київської Русі. Якщо порівняти з часами Сагайдачного, коли оці вилазки фактично на невеличких човнах в відкрите море, з використанням дуже цікавих практик, я так думаю, вони сягають, мабуть, часів оцих походів русів, будемо говорити поки що так. Враховуючи той етнічний мікс, що являла собою козацька громада, не було б дивно, якби ряд військових традицій виявилися запозиченими в інших народів. Хоч хто-небудь з реконструкторів спробували б це зробити. Взяти трубочку, пірнуть і попробувати пропливти, чи як ти, чи вийде, чи не вийде. Або про ті, от, як він каже, надували оці шкіри, ну, цих от баранячі чи і так далі. Ну, це татарська традиція. Надзвичайно, дуже, дуже активна. І взагалі застосування татарських способів навіть орієнтації в місцевості. Доволі поширеною практикою у козацькому середовищі була участь у чужих війнах у якості найманців. Таким чином козаки переймали закордонний бойовий досвід. Як покаже час, досвід цей станеться у нагоді. Перетворити різношерсту козацьку ватагу на щось подібне до регулярної армії спробував свого часу нікому раніше невідомий дрібний шляхтич Богдан Хмельницький, що боровся за незалежність України. Щоправда, сам того ще не знаючи. Лише коли його приватний конфлікт з окремими польськими вельможами переріс у повномасштабну громадянську війну, він почав формувати атрибути майбутньої держави. Почав, звісно, з армії. Безперечно, одна з його ідей була – це, безперечно, розширення списку козацького війська і доведення його до певних, ну, таких розмірів, як, наприклад, до 40 тисяч, 30 тисяч чоловік і так далі. Але, в принципі, так цього і не було зроблено. Козаки були волелюбною, норовливою і незручною для будь-якої влади спільнотою. Держава, спочатку польська, пізніше московська, їх активно використовувала у війнах, але змушена була терпіти і їх забаганки. Зрештою, у Катерини II увірвався терпець, і вона закрила запорізьку контору. Можливо, і на краще. Так запорізькі козаки залишилися в історії з романтичним німбом, а не виродилися в потворне збіговисько ряжених засранців, як козаки донські чи кубанські. З ліквідації Запорізької Січі українська військова традиція перервалася.
і почала відновлюватися лише 1917 року, коли у результаті лютневої революції українці отримали новий шанс на незалежність. Маємо зазначити, нагод для створення українських збройних сил тоді, у 1917 році, діячі з Центральної Ради мали небагато. Та й бажання тогочасного українського уряду явно відставали від його ж можливостей. Спочатку це була ініціатива самих вояків, яких підтримав клуб Павла Полуботка. В подальшому українізовані частини створювалися рішенням російського командування як один з дієвих заходів утримувати дисципліну в армії, оскільки національні частини, не тільки українські, але й польські, чехословацькі, латиські, мусульманські, інші, вони вважалися більш надійними, більш боєздатними, ніж частини, укомплектовані солдатами-великоросами, які були більш піддатливі на революційну агітацію і пропаганду, відповідно, менше хотіли воювати. В російській армії українці були другою за чисельністю нацією, тож українізації підлягало багато частин. Втім, залишалися вони підпорядкованими російському командуванню. Центральна Рада, розраховуючи на автономію України у складі Російської Республіки, на власну армію спочатку не претендувала. Другий універсал, він фактично, як я вже сказав, передав всю справу утворення українізованих частин російському командуванню і залежало великою мірою від них створення нових українізованих частин. Спочатку був українізований 34-й армійський корпус Павла Скоропадського, потім було прийнято рішення про українізацію, але це вже листопад 17-го року, 6-го армійського корпусу, який став другим українським корпусом. А потім хто знає звідки вирнули більшовики зі своїм великим жовтневим соціалістичним путчем. І діячам УНР хутко довелося перейматися необхідністю створення власного війська. Власне, узурпаторське захоплення влади більшовиками і стало тим поштовхом, який пришвидшив процес формування українського, а не українізованого війська. Втім, навіть тоді спроби Центральної Ради все ж таки сформувати збройні сили виглядали досить млявими. Чи то за інерцією, чи то знову через брак гарних можливостей. Навіть на початку 18-го року, коли більшовики вже наступали на Україну, у Києві військо збирати не квапилися. В результаті стримувати наступ більшовиків під Крутами довелося київським студентам з цілком очікуваним сумним успіхом. Оскільки серед керівництва Центральної Ради переважали представники лівих партій, в першу чергу українські соціал-демократи, яскравим представником яких був Володимир Вінниченко, власне, йому належать оці крилаті фрази про те, що регулярна армія нам не потрібна, ми її замінимо на ополчення озброєного населення, яке буде свідомо захищати свою батьківщину. Тобто це все можна пояснювати певними ідеологічними схемами і доктринами, в які тоді вірили українські соціалісти. Гетьман Скоропадський, що прийшов на зміну Центральній Раді у квітні 1918-го, будучи військовим, не міг не усвідомлювати значення армії, та ще й у воєнний час. Втім, через спротив німецького військового командування був надзвичайно обмеженим у своїх діях. Він пригадує розмову з одним з німецьких генералів, котрий йому відверто заявив, що: «Пане гетьмане, а для чого вам взагалі армія? Ми вас надійно захищаємо, ваші кордони у безпеці, сформуйте собі якусь церемоніальну частину, зустрічайте почесних гостей, ставте собі почесну варту, інакше кажучи, бавтеся у військо, а ми вас будемо захищати». Лише наприкінці своєї каденції, під час особистого візиту до Берліну, Скоропадський отримав від кайзера санкцію на створення збройних сил. Втім, було вже пізно. Німеччина Першу світову війну безнадійно програвала, і гетьману залишалися лічені дні перебування на посаді. Директорія на чолі з Симоном Петлюрою, що змінили гетьмана Скоропадського на владному Олімпі, спробували сформувати збройні сили. Втім, пішли шляхом отаманщини, вливаючи до лав свого війська різноманітні загони повстанців та бандитів різних мастей, для яких війна була лише нагодою пограбувати. Тож армія УНР не була ні сталою, ні надто вже чисельною. Одні приходили, інші дезертирували, треті взагалі переходили на бік ворога. У нас взагалі максимальна чисельність нашого війська під час визвольних змагань не перевищувала 100 тисяч чоловік. Це в піковий момент повстання проти гетьмана. От, коли директорія підняла повстання, прийшла до влади, цей піковий момент було там понад 100 тисяч. А так воно завжди було менше того. Значною мірою саме похибки під час формування збройних сил і призвели до поразки у визвольних змаганнях. Жорстка дисципліна, якої українцям бракувало, виявилася вирішальним фактором. Перемогу у громадянській війні зрештою здобули більшовики – найбільш жорстока, цинічна та дисциплінована сила.
А українцям знову довелося чекати наступної нагоди. Якщо не на перемогу, то принаймні на ефективний опір. З вами були «Київські історії». Побачимося.